По СТВ начал выходить цикл передач про Межигорье с очень интересными акцентами. С чем это связано? Без справи паперів та у камуфляжній формі – це Хайтамщо нинішній господар Межигір'я. Принаймні, тут він живе і всім керує. Потрапити до нього справа не з легких. Пробуджується о 13-й годині, відкриває двері, проводить до залу. Нарешті проходимо до розкішної спальні. Постіль зім'ята. На місці, де колись гостював патріарх Кирило, Лукашенко і сам Путін. Поруч пульт від плазми, ноутбук, обігрівач і горить світло, попри борги. Чому? Тому що все імущество, яке нам вдалося зберечь, воно, звісно, виходить зараз нічого. Те, кто хотел бы его отжать, это Межигорье, в информационном пространстве вкинуть людям, что там все разворовали, там ничего такого не осталось, для того, чтобы позже, да, сказать, что там ничего не было. Там вот этот мужчина без лица, которого показывают. Было 7 машин, которые оттуда уехали, это дорогостоящие. Это 7, это вашим летом еще было. Сергій розповідає, слідом за розкішними авто зник і дріб'язок. По поводу автомобілів. По поводу автомобілів, пусть називуть, які автомобілі пропали, для того, щоб граждані і правоохранительні органи знали, що от з Межигорья пропали такі-то автомобілі. Пусть Генеральна прокуратура возбудить діло о пропавших автомобілях. Тільки треба розуміти, які автомобілі, марки, пусть озвучать. Увірвати шматок Межигір'я намагався і ось цей пан, щоправда, мав на це право. По великому рахунку, це бандити, які захватили і утримують з ціллю особистої наживи. Розповідає, як директор фірми «Танталін» купив резиденцію наприкінці 14-го у Сергія Клюєва. Я усматрюю заказний характер і проплачений. Кому це може бути цікаво? Це може бути цікаво той же фірмі «Танталіт», яку назвали в репортажі неправильно, тому що громадяни нашої країни знають, що фирма «Танталит» она связана с Межигорьем. Они назвали якобы в комментариях своих «Танталин». То есть они манипулировали всем, что можно было перекрутить. У той час, як місцеві мешканці інакшої думки, його бачили і навіть зважували. Батон був, це стопудово. Віздюльку ніхто навіть не буде серед такої розкоші. Хтось колись з якихось там політиків сказав, що так сказати, більше розігнати проти Януковича ще якісь, там речі, які і так були очевидні всім. Давайте додамо золотий батон і додамо унітаз. Це точно міф. Це точно такий же самий міф, як я теж чув, що був золотий олей на території. От з того ж репертуара. Тільки чомусь золотого оленя ніхто не шукає, а от золотий батон з унітазом якось цікаво оболванювати це людей нещасних. І тепер по Нових Петрівцях їде, їздить, спрашує, хоче купити собі участочок над морем. Не де-нібудь там, а іменно над морем хоче. Желательно, щоб війни і літрійний був участочок. Травпотелек дійсно шукає собі? Вони шукають земельну ділянку, участки. Це я знаю. Підходили, питалися. Ну, запитав, чи є де продажа участка. Розкрали більше 70% того, що було. Я зараз деколи захожу просто так пройтися, серце болить, це те, що було. Так, ми з вами хотіли поговорити по поводу одного чоловіка, показували по СТВ, він представлявся охранником в Межигорье. Це охранник даного, він туди далі. Ну, типа кооператива, это раз. Проживает он в городе Выжгород, я его знаю. Но к Межигорью он не имеет никакого? Он никакого отношения не имеет. И по поводу этого сюжета, что снимали, охраннику подойти и спросить охранника, есть здесь участки или нет, это очень смешно. Это Ракутелик местным жителям был четко и ясно сказал, что у меня крыша имеет, и все похер. Что вот журналисты честно расследовали вот то или иное какое-то там преступление, коррупционное деяние чиновника. Тут же так не сделали. Тут нашли какого-то непонятного человека, который, ну, мы все знаем, кто это. Да? Это местный, так сказать, алкоголик. Со спины сняли то, что он там себе, ну, я не знаю, надо было ему сказали, что сказать, или он себе так думает. Фіскальна служба чомусь закриває очі на протизаконну фінансову діяльність самопроголошеного керівництва так званого національного парку.
Так чия ж парасолька розгорнулася над купкою самозванців? Що ми, як прості волонтери, в чому ми виноваті? І що плохого, що ми підтримуємо і страуса в тому числі? Ну що нам закрити глаза? Скажите, а вы готовы были бы передать Межгорье государству, как только оно этого захотело, конечно, на официальных условиях? Конечно.